На Шелес долучається директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, доброго дня, раді вас вітати на четвертому. Доброго дня. Як ви сприймаєте перспективу зустрічі нормандської четвірки на рівні міністрів закордонних справ? Що може реально привнести до процесу такий захід? Раніше, ніж травень наступного року, навряд чи варто очікувати зустрічі на найвищому рівні. Ситуація дуже нагадує ту, що ми мали під час попереднього виборчого періоду в Європі. Давайте згадаємо, коли в нас йшли і німецькі вибори, і французькі вибори. А тоді для Російської Федерації це був дуже гарний привід для того, щоб не погоджуватися в стилі, що а з ким говорити. Зараз у нас відбувається те ж саме. Німецькі вибори відбулися в вересні. Ми поки що не маємо коаліцію і офіційно призначеного нового канцлера. А відповідно, якби і немає того, з ким вести перемовини, да, хто був би тим четвертим від Німеччини. Але те ж саме і стосується Франції, яка вже фактично входить в президентську передвиборчу гонку, і там, де ми очікуємо в квітні цих виборів. І це знову ж гарний привід для Російської Федерації сказати, ну окей, а хто ж буде представляти, якщо Макрон вже, ну скажімо так, дуже високі шанси, що може і не він буде наступним президентом Франції. Чи можуть результати формування коаліції і обрання нового канцлера, канцлерки в Німеччині і президентські вибори у Франції бути в одному з варіантів неприйнятними для Кремля? Чи можна очікувати, можливо, перемоги опозиції до Макрона або ж формування коаліції в Німеччині у такій конструкції, яка би дозволяла десь зеленим мати ключову карту? Для чого конструюю, аби розуміти, чи є реалістичною ситуація, в якій для Путіна Франція і Німеччина стануть менш лояльними гравцями до Москви? Ну, що стосується Франції, тут найбільш складна ситуація, тому що Макрон якраз з тих кандидатів, про яких ми знаємо на сьогоднішній момент, тому що офіційно якби кампанія ще не стартувала, а він якраз найбільш проукраїнський, якщо можна так сказати. Тому що два його найбільших конкуренти – це або праворадикальна Марі Лю Пен, ми всі пам'ятаємо, що вона фактично є подругою російського президента, і її партія спонсорується з Москви. Але так само і другий кандидат, який зараз з'явився, він теж якраз є прихильником Російської Федерації. Тому тут для нас якраз те, що залишиться пан Макрон, було б ну більш, скажімо так, сприятливо. Що стосується Німеччини, то в принципі тут ми знаємо ті три партії, які є в коаліції. На щастя, вони всі є про НАТО, про Європейський Союз, що є якраз позитивним для України. В них є трішки різні погляди, звичайно, на Російську Федерацію або на Північний потік-2, але загалом ну, скажімо так, ми не можемо сказати, що буде великі зміни стосовно Російської Федерації в будь-якому форматі. Тому що, з одного боку, зелені, ви правильно сказали, вони є найбільш суворими по відношенню до Москви. Але, з іншого боку, ми вже зараз бачимо певну тенденцію, що навряд чи зелені займуть посаду міністра закордонних справ, вважаючи, що все ж таки зовнішня політика робиться в офісі канцлера. А офіс канцлера йде за переможцем. Переможцем є партія соціал-демократів. Дякуємо, пані Ганно, за включення. Спасибі, що долучилася. Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма», до нас вмикалася.